У Дніпропетровську почали встановлювати сигналізацію на ліфтах. З нового року статистика крадіжок збільшилась на 200%, бідкаються працівники ліфтового господарства. З метою попередження розкрадання у місті впроваджують систему захисту. Тест на ефективність нової сигналізації бачила Олена Литвиненко. Схема роботи, на перший погляд, незамисловата. Потрібні лише багатоповерхівка та ліфт, що в ній працює. Туди встановлюють систему сигналізації, яка дозволяє спостерігати за вашим підйомником, диспетчеру чи приватній охоронній фірмі. Наші дійства які? Ми прийшли, їх задержали, позвонили 102, ну, поки вони стоять. От приїхали міліція, ми їх віддали і потім... Скільки ущерба вони внесли і так далі, все це передаємо. Казати про вартість системи поки зарано. Наголошують на підприємстві, ціну обіцяють високу не ставити. Підвищувати абонентську плату найближчим часом також не планують. На сьогоднішній день підприємство обслуговує 1500 ліфтів. Оборудовано даною системою, даний проект ми тільки почали, поки 3 ліфта. Планується в цьому місяці закінчити около 10 ліфтів. Хочу підчеркнути, господа журналісти, що даний проект по установці системи сигналізації фінансує підприємство за счет собственних средств. Сигналізація спрацьовує не лише на екрані диспетчера, а й на самому об'єкті. Мешканці під'їзду, почувши сирену, знають, в їхньому ліфті непрохані гості. Тож варто дзвонити в міліцію. Вулиця Шмітта, 21. За тиждень роботи сигналізації крадії сюди не навідувались. Проводимо експеримент. Скільки мешканців будинку вийде на пронизливий звук? Наша знімальна група нікого з мешканців, які б вийшли на тривожні звуки, так і не побачила. Дзвонимо до однієї з квартир і цікавимося, чому не відреагували на сирену. А це вже гідропаркова 9. Тут на аналогічний експеримент маємо такий же результат. Поживемо, бачимо, наскільки це буде полезно, або роздражати, або... А насколько сильно вот слышно вот у вас в доме, в квартире? Вот вы слышали? Когда устанавливали, я слышала. Но сейчас вы говорите, что звенело, я не слышу. Олена Литвиненко, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.